Дзеркало тижня Україна, посилаючись на свої джерела, назвала основних кандидатів на посаду посла США в Україні. Видання пише, що очолити дипломатичну місію Вашингтона в Києві можуть чинний посол США в Сербії Ентоні Готфрі та посол США в Узбекистані Деніел Розенблюм. При цьому джерела стверджують, що шанси Розенблюма трохи більше. Обидва посла отримали свої призначення на нинішні посади у 2019 році. Готфрі раніше був заступником посла США в Росії, а також працював у бюро Держдепу у справах Близького Сходу. Хто може обійняти цей пост, поговоримо із політологами. Вже з нами на зв'язку Юлія Осмоловська, дипломатка, і готова з нами поспілкуватися. Пані Юлію, доброго дня. Доброго. Як гадаєте, у кого із претендентів більше шансів стати послом США в Україні? Знаєте, я б не так ставила питання, у кого з претендентів більше шансів. Я з власного досвіду роботи в системі дипломатичної служби України знаю, що відбувається, коли ми починаємо спекулювати на кандидатурах. Скажімо, коли працюєш в посольстві, там змінюється посол, і кожного разу підхоплюєш якісь чутки, хто це буде. Один, другий, інший, а потім виходить третій. І, наприклад, міністр закордонних справ, так само дуже багато було прикладів, коли різні кандидатури лунали, а потім на виході абсолютно нова персоналія з'являлася. Тому ми знаємо, що влітку були так само спекуляції щодо інших кандидатів, які називалися, і вже не одна черга таких імен, таких кандидатів фігурувала. Тому давайте ще так, питання до того, які власні джерела. Зараз поїхало делегація українських депутатів, і пан Гончаренко так само висуває свої версії, і там є додаткові кандидатури, з'являються до тих, які ви назвали. Тому що для нас важливо розуміти? І що для нас важливо на сьогоднішній день? Перше, це коли буде призначений посол. Тому що наявність першої особи в посольстві, яка має статус тимчасового повіреного у справах, навіть якщо користується такою повагою пані Квін, то одно має певні обмежені можливості для реалізації повноцінних функцій посла в Україні. Тобто для нас важливий час. Потім персоналія, яка буде розглядатися, це буде мати значення, наскільки ця людина має досвід і обізнана ситуацію в Україні чи принаймні в регіоні. От, скажімо, з тих кандидатур, що ви назвали, одного посла Сербії є досвід роботи в Росії заступником керівника місії. Він приблизно тоді орієнтується принаймні у східноєвропейській ментальності наших країн. Інші кандидатури мають досвід більше роботи в країнах Центральної та Східної Азії. Ну, для України цей досвід менш релевантний, тому що там своя специфіка менталітету і країни перебування, яких ці посли були. Тому зараз ми знаємо, що є певне блокування, але така ситуація, що кандидатури послів не проходять своє затвердження в Конгресі через обумовленість згоди конгресменів на призначення послів, поступливість адміністрації Байдена у питаннях Північного потоку-2. Тільки цей політичний шантаж триватиме, ще поки що не зрозуміло, тому що ця історія вже тягнеться з весни цього року. Тому для нас важливо просто з американською стороною співпрацювати, щоб таке призначення відбулося якнайшвидше. Ну і дійсно персоналія, яка буде запропонована, щоб вона дуже добре орієнтувалася в регіоні, принаймні. Ну, якщо буде ще й мати досвід роботи попередньої в Україні, це будемо вважати взагалі додатковою перевагою такої кандидатури. Пані Юлі, дякую вам за коментар і дякую, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Що з цього приводу думає Олексій Якубін, політолог, ми дізнаємось просто зараз. Пане Олексію, доброго дня. Доброго дня, вітаю вас. Вам також хочу задати те ж саме питання. Як гадаєте, у кого із претендентів більше шансів стати послом США в Україні? Ну, дивіться, насправді ми бачимо, що зараз, як це не парадоксально, незважаючи на те, що є нова адміністрація, тобто більше 9 місяців вже працює нова адміністрація, але поки що це питання залишається в підвішеному плані. Да? Тому що ми чуємо скоріше різні кандидатури, які виринають. Тому що я нагадаю, що під час вже пізньої перебування на посаді Дональда Трампа, він, в принципі, визначився з кандидатурою, яка мала проїхати до України у якості посла Сполучених Штатів Америки в Україну.
Потім адміністрація Байдена, яка прийшла, вони швидко змінили. В принципі, ми бачимо результати цього обговорення, і при цьому говорили, що вони відправлять в Україну більш підготовлену кандидатуру. Ну, а от і до цього часу, власне кажучи, ця історія йде, при тому, що ми з вами вже обговорювали тут і кандидатури пана Кента, да, і ми чули про те, що може бути хтось з послів, які перебували в Центральній Азії, або хтось з послів, які перебували, наприклад, у Східній Європі ще. Ну, тобто, мені здається, що от така до кінця невизначеність того, кого адміністрація Джо Байдена хоче відправити в Україну, показує, що, в принципі, мабуть, їх влаштовує та модель, яка є зараз. Чи є тимчасово повірена у справах, яка виконує ключові функції. І, в принципі, вони, мабуть, вважають, що цього є достатньо. Да? Хоча, ну, не секрет, що адміністрація Байдена, вони, скоріше, у стратегії зовнішньої політики, вони підтримують принципу, що треба відроджувати ієрархічність, да? Тобто відроджувати ту ідею, що там уряди тих країн, де є посол, спілкуються з послом, а посол далі контактує з Держдепартаментом, далі Держсекретар з Держсекретарем, Держсекретар контактує в подальшому з президентом Сполучених Америки і так далі. Тобто знов діяли оцей ієрархічний принцип, який в епоху Трампа був порушений. Тому що ми пам'ятаємо з вами, що в принципі були випадки, коли просто минуючи посла або тимчасово повірених, контактували все рівно з представниками американської адміністрації, виходить над головами, по суті. І тому виникали, скажімо так, деякі внутрішньополітичні теж проблемні моменти. Так, це були навіть, американські адміністрації відчували тут певні проблемні моменти, що посольства були частково не головними, дуже часто тими джерелами, через які комунікували з американським урядом. Зараз ситуація змінюється, але мені здається, що багато в чому оця ситуація з послом в контексті України, вона ще прив'язана до того, що поки що адміністрація Байдена, скоріше, робить більше наголос на стосунках з Російською Федерацією. Тобто, з одного боку, так, ми бачили з вами приїзд Остіна, голови Пентагону, в Україну, так, і тим самим адміністрація Байдена, мені здається, демонструвала, що ці домовленості, про які говорив Володимир Зеленський, перебуваючи під час свого візиту в Вашингтоні, вони діють, да, і в оборонному плані, і в контексті там поставки озброєнь і так далі, з одного боку. Але з іншого боку, ми бачимо, що скоріше на такому глобальному рівні для адміністрації Байдена є більш важливішим зараз напрямок, пов'язаний з Тихоокеанським регіоном. А відтак, налагодження або відновлення певним чином стосунків, де це можливо, з Росією, для адміністрації Байдена є, скоріше, тут важливим напрямком. Да? І ми це бачимо. З вами, власне кажучи, знаєте, я це називаю навіть своєрідним постженевською ситуацією. Да? От після першої зустрічі Путіна і Байдена, ми бачимо, як історія йде до того, що, в принципі, адміністрація Байдена готується тепер вже до другої, по суті, зустрічі з Путіним. І виходить, що питання України і ситуації в Україні, вона розглядається в тому числі через призму історії вибудування контакту з Російською Федерацією. Бо я думаю, що це, як наслідок, ми це бачимо по ситуації з послом в Україну, тому що виходить, що для адміністрації Байдена поки що до кінця не зрозуміло, як складеться історія стосунків з Росією. Можливо, вони і від цього відштовхуються і думають, як далі тоді вибудовувати стратегію щодо України. Да? Тим паче, що от ходила така інформація, що коли був візит Вікторії Нуланд до Москви, що нібито вона за лаштунками обговорювалася тема, що Сполучені Штати Америки хотіли допомоги Росії в Афганістані, а взамін вони готові надати певні зробити кроки по Україні. Та ти бачиш, я нагадаю, що перед візитом Вікторії Нуланд до США вона до цього контактувала по українським питанням з Андрієм Єрмаком, очільником Офісу Президента. Пане Олексію, дякую вам за розгорнутий та фаховий коментар. На зв'язку з нами був Олексій Якубін телефоном. Ще раз нагадую, що почули думки політолога Олексія Якубіна та дипломатки Юлії Осмаловської. Говорили про те, хто може стати новим послом США в Україні. На посаду посла США в Україні, нагадую, що розглядають дві основні кандидатури. А саме посла США в Сербії Ентоні Готфрід і посла США в Узбекистані Деніеля Розенблюма.